У середньому на 245 гривень більше отримують пенсіонери з початку року. В Україні вступили в дію нові правила призначення та перерахунку пенсій. Детальніше про зміни та про те, чого від них очікувати буковинцям, дізнавалася моя колега. Зміни у призначенні та перерахунку пенсій – частина стратегії поліпшення соціального захисту населення та адаптації до сучасних викликів, розповіли в обласному пенсійному фонді. На виконання нормативних актів та рішення уряду Головним управлінням Пенсійного фонду України в Чернівецькій області в березні поточного року виплата пенсій здійснюється в перерахованих розмірах. Насамперед мова йде про перерахунок пенсії у зв'язку з її індексацією та про перерахунок у зв'язку з застосуванням для розрахунку складових пенсійної виплати розміру прожиткового мінімуму для непрацездатних громадян, який був встановлений на 1 січня поточного року. Як наголосила Ганна Московчук, індексацію здійснили після зростання середньої заробітної плати в Україні, з якої, власне, і сплачують страхові внески та вираховується розмір пенсії. Показник заробітної плати по країні збільшено на коефіцієнт, який встановлений постановою Кабінету міністрів України, і таким чином складає 7994 гривні, що майже на 580 гривень більше в порівнянні з минулим роком, як вже неодноразово зазначалося в засобах масової інформації, на 7,9%. Але це означає, що в кожен пенсіонер отримає різну суму підвищення пенсії. З чим це пов'язано? Насамперед з тим, що показник середньої заробітної плати по Україні, яка застосовується для обчислення розміру пенсії, множиться на індивідуальні показники коефіцієнту стажу та заробітку кожного пенсіонера. Як і раніше, умови призначення пенсії залишаються залежними від стажу, пенсійного віку та спеціальних умов, таких як інвалідність чи особлива зайнятість. Мова йде про краян, які досягли 65-річного віку та старші цього віку за умови наявності в них необхідного страхового стажу. Наприклад, для краян, які досягли 65-річного віку і мають страховий стаж для жінок 30 років, для чоловіків 35 років, сьогодні мінімальна пенсійна виплата складає 3370 гривень. У віці від 75 років до 80 за наявності меншої тривалості страхового стажу, а саме 20 років для жінок і 25 для чоловіків, пенсійна виплата складатиме 3240 гривень. А вже при досягненні 80-річного віку мінімальна пенсійна виплата для такої категорії громадян за наявності, знову ж таки, 20-25 років страхового стажу складатиме 3370 гривень. Всім непрацюючим громадянам, пенсіонерам з 1 березня поточного року мінімальна пенсійна виплата складатиме не менше, ніж 2725 гривень. Середній розмір підвищення пенсії за результатами індексації в області склав 245 гривень, максимальний – 1500. Підвищення торкнулося як пенсіонерів за віком, так і військовослужбовців. Розміри пенсій з числа військовослужбовців в нас також проіндексовані з 1 березня поточного року на коефіцієнт збільшення, який встановлений для 2024 року, а саме 1,0796. Також пані Ганна наголосила на основних умовах призначення у нинішньому році пенсій за віком. У 2024 році громадяни можуть призначати пенсію за віком, в разі якщо досягають 60-річного віку в 2024 році за умови наявності тривалості страхового стажу 31 рік. В разі якщо досягають 63-річного віку в поточному році, право на пенсію за віком набувають за умови наявності страхового стажу 21 рік. В протилежному випадку право на пенсію може настати в 65-річному віці при наявності стажу меншої тривалості, тобто 15 років. Отож, підсумовуючи сказане, вже до 25 березня буковинці зможуть отримати пенсії за новими розрахунками. Діана Добинда, Василь Ставчанський, Теми дня, ТВА.